Шлях Галини пролягає повз ці плити. Щодня вони удвох з сином разом йдуть в школу, на роботу і вертаються додому. Жінка каже, що кожна така подорож викликає острах за власне життя і життя сина. Проте скарги від людей роками не цікавлять ні міську владу, ні забудовника. Вже і в суди зверталися, і вже ми навіть виграли суди, але ніхто нічого не прибирає, як є, так і є. Мешканець мікрорайону Василь Зубрицький і собі б'є на сполох. Каже, проживає в цьому районі чимало років, проте такого будівельного свавілля не розуміє. Чоловік стверджує, плити з руками суваються і в будь-яку мить можуть завдати непоправимої шкоди перехожим. На численні звернення до міської ради отримав такі пояснення чиновників. Що це питання можна тільки розглянути в сесійному варіанті і тоді прийняти реальне рішення. Хоча ви знаєте, що на цьому місці є власники, які повинні за це відповідати. Нічого для міської влади не потрібно було, лише вийти на цього власника і передати побажання мешканців, які тут проживають. Василь Зубрицький зазначає, що більшість людей, котрі проходять повз плити, не розуміють всієї небезпеки. Дуже часто на плитах розпивають спиртні напої, а також граються діти. І я рахую, що власник, для нього це сигнал. Якщо він не зреагує, це на його буде совість, якщо на його совісті буде те, що люди можуть загинути просто-напросто. Тим часом у міській раді вивчають цю проблему. Начальник управління житлового господарства Андрій Онищенко пообіцяв особисто виїхати на будівельний майданчик і перевірити ситуацію. Юлія Свінцицька, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.